У Кривоморозі племінник генерала СБУ Василя Пісного влаштував п'яну бійку. В епіцентрі скандалу опинився керівник Довгинцевського райвідділку поліції Руслан Пісний. Нічний інцидент, де п'яний майор святкував другу річницю Нацполіції, влаштовує бійку в розважальному закладі міста, зафільмувала камера спостереження. На відео, яке оприлюднив один із місцевих телеканалів, дебошира затримують правоохоронці. Але перед цим він встиг ударити і патрульного. На зухвалу поведінку свого підлеглого вже відреагував очільник Нацполіції України Сергій Князєв. Розпочата службова перевірка стосовно цього факту. На даний час відсторонений цей співробітник від виконання своїх повноважень службових обов'язків. Його поведінка вона негідна поведінці співробітника поліції, і, скоріш за все, рішення буде прийнято стосовно його звільнення з органів внутрішніх справ.